40 мистецьких проєктів мали змогу побачити цьогоріч відвідувачі фестивалю «Ніч музеїв». Локації почали працювати з 9-ї години ранку. Офіційне ж відкриття фестивалю відбулось о 15-й годині на сходах театру імені Щепкіна. Об'єднані силою мистецтва і жагою до перемоги ми, жителі міста Суми, повинні докласти всім зусиль, аби створити для себе краще майбутнє. На театральній площі зробили інсталяцію, яка називається «Емпатія». З її допомогою відвідувачі могли подивитися на світ очима людини, яка відчула на собі жахи війни. Під ялинками біля театру встановили ось таку фігуру атлета. Фігура атлета, як би йде в оригіналі, атлет бореться з питоном. Але вмісто питона задумка така була, що буква «З» – символ наших ворогів. Інші об'єкти цієї виставки з назвою «Полігональний арт» можна було побачити в сквері Шевченка. Також тут діяла виставка архітектурних ідей. Приміром, проєкт Центру адопції безпритульних тварин. У зв'язку з війною під нашою опікою громадської організації до війни було 15 тварин, зараз більше 40. І ми зрозуміли, що необхідне місце, де можна їх утримувати, і для того, щоб прилаштовувати в руки і людей, їх якось адаптувати. І тому ми звернулись до учнів школи, і вони нам зробили таку класну штуку, і ми хочемо, плануємо її реалізувати. В одній з арок на вулиці Соборна лунали пісні у супроводі ліри. В Україні цей інструмент попав з Європи, з Західної Європи, але дуже давно, ще близько 700 років тому, ще в добу рококо, він був вже популярним. Він є одним з автентичних інструментів на рівні з кобзою, бандурою. Однак, на превеликий жаль, лірників всіх було винищено за радянської влади, тому, на жаль, це зараз не дуже популярно. Але наразі йде епоха відродження, ось, власне, свідком чого ви і є. Також на цій локації представили вироби з ткацтва. Починаючи від стародавніх часів, рушники, це ткацький рушник, там вишивка, далі вже йдуть більш сучаснені вироби, тобто сумочки, як їх можна модернізувати, крайки, такі, трошки осучаснили те, що було старовинне. І я думаю, що буде заходити людям. Будемо проводити майстер-класи, виготовляти мотанки-абереги для наших героїв. Також будемо трошки покажемо, як ткацтво перебірне робиться. Такі невеличкі майстер-класи, щоб люди трошки відпочили від негарних новин, скажімо так. Приємно бачити багато сум'ян на дворі, які гуляють, розважаються, соціалізуються. Дуже потішили ці очі на Соборній, тому що це завжди цікаво переосмислення якогось публічного нашого простору. Ми ходимо там, не звертаємо уваги інколи на якісь такі речі. Ось повісти, звичайно, здавалося б, там очі, і всі вже якось інакше на це дивляться. Я сама йду і така шуцу. Мені дуже сподобалося. Біля агенції промоції влаштували фотозону «Стань витвором мистецтва». Відвідувачам пропонували обрати одну з картин та зробити фото на згадку. Атмосфера чудова. Це раз на рік, як ото Новий рік, так у нас в Сумах «Ніч музеїв». Це дуже прекрасна. Такі творча атмосфера, такі чудові люди в костюмах ходять. Вирішили просто долучитися до дня «Ніч музеї», так, таким чином підтримавши авторів робот, виставок, митців, просто завітавши до них в незвичайному одязі. Тому вирішили просто також потішити людей, щоб цей день став трішки яскравіше, пофотографуватися і все в цьому дусі. А це фотовиставка світлин із пошкоджених або зруйнованих за час повномасштабного вторгнення медзакладів Сумщини. Це медзаклади з абсолютно різних населених пунктів Сумщини. Це і Тростянець, це і Боромля, це і Писарівка Велика, це і Краснопільщина, це і Білопілля. Абсолютно, я просто всі не перерахую. Ми зібрали історії цих людей, медиків, ми зібрали їхні спогади із 22-го року, їхні історії сьогодення, зробили великі репортажі і фотографії. І от ми вирішили до «Ночі музеїв» роздрукувати ці фото і показати таку от фотовиставку, нагадати про наших медиків, як вони працюють зараз.
Цьогоріч до організації фестивалю долучились онлайн-журнал «Цукор» та іноземні інвестори, які надали 300 тисяч гривень на реалізацію творчих проєктів. Гасло нинішнього фестивалю – «Зрозуміти сьогодні, створити завтра». Всі ми бачимо, в яких ми умовах зараз живемо, на жаль. І ми розуміємо, що ці дні нам треба проживати якомога яскравіше. І тому ми дійсно маємо зрозуміти наше сьогодення і створити щось, щоб воно діяло у майбутньому. Ну, таким чином. У Сумах фестиваль «Ніч музеїв» влаштовують щороку, починаючи з 2015-го. Ірина Касьяненко, Валерій Коваленко, Суспільне, новини Суми.